Ми сьогодні тут зібралися для того, щоб засудити той режим, який прийняв нам злочинні закони, які не відповідають Конституції. Ми всі знаємо, що Конституція – закон, який приймається загально національними зборами або народом України. На жаль, у Верховній Раді зібралася невелика кількість депутатів від партії регіону і прийняли закон в ручному режимі. За 5 хвилин прийняли 11 законів, які суперечать нашим вимогам, нашим сьогоденню і Конституції України. Тому ми повинні з вами сьогодні засудити ці дії, які прийняті нашими опонентами в Верховній Раді, звернутися до президента України про відміну цих законів і збирання позачергової сесії, для того, щоб прийняти закони, які будуть відповідати нашій Конституції, які будуть не забороняти нам мирно збиратися, мирно проводити акції і мирно вирішувати питання. Інформаційно додали, що ми теж робимо перші кроки на збиральниці, а іменно що? Іменно те, що створили всеукраїнське об'єднання «Майдан». Воно в процесі формування. Ну, так сказали, що вроді би я там головою буду, але я думаю, це неправильно, що я головою буду. Я всіх запрошую, хто має бажання вступити в це громадська організація, це не політична організація, це незалежно під яким прапором ви стоїте, де ви там молитесь там. І просто чесна, відповідальна і віддана людина. Прийдіть, запишіться, і тоді ми всі разом, 10 буде чоловік, 100 чоловік, 200 чоловік, виберемо голову всеукраїнської громади «Майдан». Перші шляхи, що ми будемо робити на місцях, якщо зареєструємося, буде у нас таке з команда, хай нас 10 чоловік, 100 чоловік, це дуже багато, це дуже важливо вже. Нас не чують, ні там не чують, нас ніде не чують, адміністрація нас не чує. І один я, Антонович, другий, третій, і ви одні, нічого ми не зробимо. І коли нас вийде хоча б ось до така кількість, туди під вікно, вони побачать. Вони вже будуть тоді просити, будуть щось говорити з нами. Принаймні на місцях хоча б тут, да, в Києві там, ви самі бачите, ніхто не хоче ні з ким говорити, і людей не чують, їх навпаки катують, б'ють і все інше. Але нас тут на місцях ми зможемо щось створити. Я думаю, що якби була якась громадська організація, яка дійсно Непартійна громадська, да, яка відстоювала інтереси громадян. Я думаю, що той завод він може не робив би, але він принаймні був би цілий. Я думаю, принаймні землі, які зараз неефективно використовуються, і зараз за них тут буквально саме земельні комісії вийшли, не можемо толку дойти з тими землями, тому що їх віддали в ті руки, які не потрібні. Прийняли ті закони, які не потрібні, і ми не можемо нічого зробити. І виходить, що ми обманюємо, обдурюємо людей. Я дякую Господу і вам, що ви прийшли, що ви не байдужі, що ви активні, вам серце болить, вам душа болить, що ви совісні люди. І ви боретесь за правду, ви всім, як кажуть, душою і тілом. Сьогодні президент мовчить, німий, як риба, і совісті нема, люди гинуть, проливається кров. Замість того, щоб ліквідувати ці бандитські закони, він продовжує через посередників зустріч із опозицією, із активістами Майдану. Хватить, досить нам. Ми за те, щоб ми були вільними людьми, за правду, за справедливість. Де є правда, там є справедливість. Ви добре мене знаєте, і я впевнений в тому, що у вас в душі, особливо після того, як погибло дві людини на Майдані, я представляю, що робиться у вас на душі, і не можу висловити словами те, що робиться в мене. Немає слів, щоб пояснити свою любов до цієї влади. Я скажу по нашому наступному. Я дуже часто спілкуюся тут з людьми, часто ходжу. Часто підходять до мене люди, запитують, але дуже часом обідно слухати, коли підходить людина, і не байдужа, розумна, і толкова, і підходить і говорить: «Ребята, хлопці, да робіть ви що-небудь, починайте щось там, рухайте». Я обично питаю: а ти що зробив? Я, наприклад, з першого дня знаходжусь в Майдані, член Майдану, з першого дня, я сам прийшов сюди і сказав: «Люди добрі, дайте мені яку-небудь роботу, я не можу, іначе моє серце розірветься, криша поїде. Я запрошую вас всіх, приходьте, редакція». Не редакція, друкарню на другий поверх. Друкарня на другий поверх.
Приходьте, він працює з 8 годин і до 2, до 3 годин. Приходьте, записуйте, будемо спілкуватись, будемо один одному совєтувати, як поступати, як вирішувати, що робити. Будьте активніші, люди добрі. 16 числа наша Верховна Рада прийняла закони, які не відповідають Конституції, порушують Конституцію її. Диктатура, цензура, яка не дає нам права говорити, збиратися, зібрання. Ми зібралися тут для того, щоб сказати Верховній Раді і владі ні цим законам, змінити їх, збирати позачергову сесію Верховної Ради, щоб вони відмінили ці закони. Вся Європа виголосила своє ні для наших законів. Це узурпація влади. Нас заганяють в концтабір, щоб ми мали, були рабами. Люди, давайте піднімемося всі разом і скажемо цій владі ні. Я взяв слово для такої інформації. Справа в тому, що тільки що було засідання, ви були біля адміністрації, стояли, через вікно ви вас бачили, засідання було трьох комісій. Їх всього є 4 в районній раді. Було засідання трьох комісій, і Тимбалюк, і Гавіцький внесли повістку денну комісії, щоб сьогодні обговорити дане питання, що робиться в Україні. Комісії ці три прийняли дане питання в повістку денну і винесли це питання, це приємно, винесли. Я був головуючий цих комісій. Винесли це питання на сесію. Для чого це я до вас звертаюсь? На сесії, для цього, щоб це питання обговорювалося, чи якось провина на рішення. А для рішення треба якісь питання, якісь вимоги. Але, коли будуть озвучити Цимбалюк чи Гавіцький це дане питання сьогоднішньої повістки денної, нашої сьогоднішньої, то потрібно заручитися вами. Розумієте? Тому що це буде тоді юридично правильно. Ви знаєте, що тоді, коли, пам'ятаєте, я виступав на тому мітингу і була сесія. На сесії пройшло дане питання, але якщо війти в інтернет і зайти на сайт районної ради, воно там перекручене. Я хотів би наголосити на наступному. Подивіться, представник якої церкви сьогодні з нами. Це представник Української православної церкви Київського патріархату. До цього дня в Україні немає помісної церкви. Колись Російська імперія вкрала в Україні Київський патріархат, присвоїла собі. Потім Візантійського купила Георгія VI за великі хабарі. 100 років було більше, ніж Російську церкву не визнавали. Але ви знаєте, імперія є імперією, зброя є зброєю. В кінці кінців оця украдена єпархія залишається сьогодні там, у Гундяєва, КГБшника. Ви знаєте, Гундяєв – це так званий Кирило. Ніби дуже віруюча людина. Він така віруюча людина, як сьогодні наш президент, який ніби ходить на гору Афон і молиться Богу. То якому Богу він молиться, коли сьогодні знущається над нами? Коли вбиває наших дітей, наших громадян? Це безбожна влада, це бандитська влада. І ми повинні проти неї боротися. Гарантом незалежної держави є Конституція. Законами, діями влади було порушено Конституцію, а значить було порушено права людини. А так як ми проживаємо в Баранівському районі, який в останні дні опівців, життя опівців, був притулком для останніх опівців. Тому я горджусь цим районом, що я тут проживаю, і надію, що наш район не буде останнім. І не зганьбить долю тих, хто воював за нас. Ну далі щодо організації, маю сказати ще такі слова, що героєм є не той, хто сам участь приймає, а той, хто за собою ще веде людей. Тому від кожного з нас залежить, в якій державі ми будемо жити. Чи будемо підкорятися, ставати на коліна цій владі, чи будемо вільно жити, як живуть нормальні люди, як жили наші пращури і діди. Душу й тіло ми помогли.